дня, шановні садівники! Сьогодні з вами Юля. І сьогодні поговоримо про ще один наш новий квітник. Ось такий безлад у нас був на клумбі за будинком. Тут здебільшого висаджені лілейники, хризантеми та карликові іриси. Основною причиною, чому ми вирішили робити тут нову клумбу, стала покупка волотистих гортензій, які ми початково планували на дачі висадити, але пожалкували їх туди вивозити і тому вирішили посадити тут. Запланували собі зробити ось таку доріжку напівколом і по її краю висадити кущі з гортензіями. Загалом придбали 6 різних сортів волотистих гортензій у двох розсадниках. Зараз ви бачите на екранах Vanilla Fries сорт, він, напевно, самий розповсюджений серед садівників. Будемо його висаджувати і розповідати вам, як ми це робимо. Спочатку викопуємо яму приблизно в діаметрі 50 см. У глибину можна менше, все залежить від того, який у вас ґрунт. Якщо ви будете цілком замінювати ґрунт для посадки, то яма потрібна, звичайно, глибока. Якщо у вас нормальний чорнозем і ви будете робити суміш, то можна і менше. Також розмір ями, звичайно, буде залежати від вашого саджанця. Оскільки у нас на ділянці ми маємо досить гарний чорнозем, то ми ямку викопали не дуже глибоку, додали туди декілька сантиметрів піску, покупний торф, хвойний опад, який ми збираємо у лісі, ще трішки чорнозему, і все це ретельно перемішуємо у самій ямці для посадки гортензії. Ґрунтосуміш, у яку ви висаджуєте рослину, повинна вийти досить пухкою. Для волотистих гортензій вона не обов'язково повинна бути підкисленою. Цього потребують саме крупнолистові гортензії. Але у нас був торф кислий, тому ми додали його у посадкову яму. Далі дістаємо рослину з горщика. Потрібно для цього надавити на краї горщика обережно, щоб не пошкодити коріння. І тоді рослина дуже легко дістанеться. Якщо коренева система рослини стала схожа на губку у горщику, тобто усі корінці дуже щільно переплелися, то потрібно їх розпрямити. Це допоможе рослині краще прижитися та споживати достатню кількість вологи. У нашому випадку ми робимо це за допомогою затупленого ножа, а взагалі це можна робити будь-яким інструментом, головне, щоб він був не гострий, щоб не пошкодив коріння. Не бійтесь нашкодити вашій рослині, оскільки якщо корінці будуть збиті у ком, то рослина просто може недоотримувати необхідних компонентів для росту. І ви це навіть відразу не помітите, а через рік вона може просто у вас засохнути або захворіти. Далі розміщуєте рослину у посадкову яму, поправляєте її, щоб вона стояла у вас рівно, щоб гілки дивилися туди, куди вам потрібно, та можна заглибити кореневу шийку десь на 5 см, але не більше. Засипаєте яму ґрунтосумішю, яку ви підготували до того, та потрібно далі рясно полити рослину водою.
У воду можна додати різні корнеутворюючі засоби. Якщо у мами вони є в наявності, вона завжди додає. Після поливу земля гарно осідає та заповнює усі пустоти. Це обов'язково потрібно зробити для того, щоб рослина гарно приживалася. Після першого проливу ви можете ще трішки вирівняти рослину, якщо ви бачите, що вона хилиться у якусь сторону. І далі підсипаємо землю уже до рівня вашого ґрунту. Обов'язково втрамбовуєте гарно землю. І в кінці ми ще раз проливаємо гарненько нашу рослинку водою. Ось на відео ви можете бачити, як утворюються бульбашки на воді. Це значить, що залишилися ще внизу пустоти. І саме для цього ми поливаємо, щоб водичка їх заповнила землею. Вже після того, як вода вбереться у землю, ми обов'язково мульчуємо прикореневе коло тим, що маємо, або трава, або той же хвойний опад підходить для такої задачі, для того, щоб рослина не втрачала вологу. У результаті на цій клумбі ми висадили 5 сортів наших волотистих гортензій, а один низькорослий сорт забрали на іншу ділянку. Також залишили тут найкращі сорти лілейників та декілька рядків карликових ірисів. А ще у нас тут зростають неймовірно гарні гейхери. Висаджені гортензії на зиму не обрізали, а лише суцвіття зняли. Формувати кущики вже будемо навесні. Також на задньому плані гортензій у нас є декілька кущів півонів. Ми не впевнені, що вони тут залишаться. Якщо вони будуть заважати гортензіям розвиватися, то ми їх, звичайно, звідси викопаємо. А ще є сумніви щодо декількох кущів хризантем, які ми тут залишили. Але чи будуть вони тут надалі, побачимо в наступному році. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео, а також підписатися на наш канал, щоб не пропускати нові. До нових зустрічей!